Уяви, одного дня зникла бісова русня. Зранку очі ти відкриєш та зрадієш. Небо чисте та ясне, з їх болот нічим не тхне. Нема у світі московитів, закінчились. І ось сухню вдягну, кращу свою та русню пом'яну. І ось свято вже понеслось під сердючку. Синів руський слід, всі халати в барі віски, все на місці. На засіданнях ООН вже не брешуть в мікрофон. Де сиділи московіти, в'януть квіти. І в дюті фрі не напиваються, і в літаках не роздягається. В Парижі з вежі не харкається, в фонтанах Рима не купається, на пляжах Ніцци не сношаються, у Луврі вже не матюкаються, до німців більше не чіпляються, рано чи пізно усе кінчається. І вас очистився світ, дихати легше усім без русні. І ось свято вже понеслось під Бейонсі. Українці дуже давно слідкують за новинами, тому їх транслюють на всіх телеканалах, навіть на телеканалі Discovery. Отже, випуск новин на цьому каналі. Увага на екран. Уявіть, росіяни дізнались про 61 мільярд доларів допомоги Україні. Вражці продовжують ходити чутки про смерть Путіна, тому проходить набір нових двійників. Отже, кандидат номер один ідеально підходить за зачіскою і зростом. Так, а кандидат номер два для зустрічі з Сі Цзіньпіном. Кандидат номер три, який може виступати на двох самітах одночасно. Профі. Легендарну фразу цієї війни в Україні знають не тільки люди, а й навіть і брати наші менші. Русський воєнний корабль. З віком акробатичні трюки Газманова стали ще й зі спецефектами. Опа!
Експерти показали, що буде, якщо Анатолій Шарій повернеться в Україну. Підходить. Так, і наостанок невелике спостереження. Вже більш 2 років триває повномасштабна війна, але наших людей не змінити. Отже, що роблять 90% українців, коли чують сигнал повітряної тривоги? Нас не подавати. Я Міша Крупін, я із Харкова. Зараз вам заспіваю пісню з вірою. І з вірою в наші Збройні Сили. То підтримуйте нас. Пісня називається «У нашому місті». Харків, мій рідненький, я всім серцем із тобою і маю надію дуже скоро до тебе повернутися. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемось, але не всі, за все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті, про це і заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею очікувані добрі вісті у нашому місті. Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль. Цей бій показує, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж майбутнього свободи нашої без меж. Матінка моя рідненька, ти така красива, ти така гарненька. Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з неї очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому. Ми всі обов'язково заспіваємо у кожному місці. Ми продовжуємо. Знаєте, якби не його Феррарі, Марина так би і не зрозуміла, що Павло красивий, розумний і енергійний в свої 84 роки. Да, наш наступний номер про безкорисні відносини. Дивимося. Ірочка. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Дякую, Станіслав. Знаєте, оце після того, як ви мене це запросили, я, якщо чесно, трошки так оце
очмарила. Просто ви такий статний мужчина. І мене. Саме вас. Ні, скажіть чесно, це якийсь жарт, так? Абсолютно ні. Це може того, що вам не було чим вечором зайнятися? Я ж кажу, ні, ви що? Це що може того, що я начальниця ЖЕКа? Серйозно? Я і забув. Але давайте домовимось. Сьогодні ні слова про роботу. Ні слова. Станіслав, а скільки вам років? Дякую. Здрасте. 64. Та ладно! Та будь такого не може. Ні, виглядаєте ви набагато менше. Максимум на 50. А от з моїм будинком інакше. Йому 10, а виглядає на всі 60. Але ні слова про роботу. Ні слова про роботу. Вина? Ой, те, що ви настаюєте, давайте. Як вам тут? Ой, хорошо. Хорошо. От хорошо, так світло, чисто, так гарно. Не звикли до такого? Я теж. А всього лише лампочки крутили і підлогу помили. Так вона? Пожалуйста. Ой, а бачите, як красиво воно тече по стінах бокала. Так само, як під час дощу вода по стінах моєї квартири. Але ні слова про роботу. Це ви про 13-й будинок? Так, але ні слова про роботу. Не про роботу, давай. Сьогодні тільки вино, їжа, розмова і ви. За чудовий вечір. За чудовий. Добрий вечір. Добрий вечір. Дозвольте запалити? Ну навіщо? Навіщо запалити свічки? Ми ж не в моєму під'їзді, правда? Жартую. Кумедія просто якась. До вина раджу сир з пліснявою. З пліснявою? Так. Дякую, пліснява мені дома набридла. А я б з'їла стейк. Прекрасно. Якої прожарки бажаєте? Medium rare. А це як? Ну, це коли не сильно прожарений, тільки трішечки. Тільки трішечки, так. Як ремонт в нашому будинку. Medium rare. А головне блюдо в нас паста. Паста? Так. А можна пасту з соусом песта? Ну так, як ситуація з нашими батареями. Ну, взагалі, правильно казати, песта. Ні-ні-ні-ні. Що стосується наших батарей, то песта. Ну, тоді стейк і паста з соусом песта. Давай. Гарного вечора. Дякую. А вкусне. Ви знаєте, Іро... Я зрозумів. Ви знаєте, Ірочко, а ви чарівна жінка. Чарівна? Так, чарівна, така, знаєте, інтелігентна, витончена. Витончена. Секундочку. Ой, це по роботі. Да, Коля. Коля, де я тобі щас і батареї достану? І с**ю, чи що? Пішла, с**ю, собака. Вибачте, що ви казали, витончена. Витончена. Ніжна. Ніжна. Продовжуйте. Така красномовна. За вас. Ой, да не откажусь, що ж я так. Хорошо. Домашня, да? Да. Хороша. З дому приніс. Якщо чесно, Станіслав, думала, що ви мене взагалі не замічаєте. Ви знаєте, я завжди вами захоплювався. Як ви дефолюєте по вулиці. Трубу прорвало, гімно на всі сторони тече. А ви нічого не помічаєте, йдете, як королева. Пачуки таке не зі сміттєвих баків вистрибують на всі боки, біжать. А ви, вам хоч би хнив. Голова високо піднята вверх. Погляд вперед, но богиня.
А вам не здається музичка трішки сумна? Ой, така вообще, да? Аж сльози дали. Угу. Зараз. Тече вода, тече бистра, по стіні стікає. Поміж вами і під плінтус ще сусід не знає. Ой, водо, водо, грай, справжня весна, скоро й сусіда зустріне вона. А якщо зараз піду чи дощі, скоро в підвалах будуть дощі. Я вважаю, це неподобство. Це неподобство, що такий мужчина, як ви, і протікає дах. Секундочку. Алло, Коля, кинувся бігом. Швидко зараз пішов і зробив дах в... Яка квартира? 97. В 97-й квартирі. Бігом, я сказав. Ви знаєте, Ірочко, якось незручно. Таке відчуття, ніби я запросив вас до ресторану, щоб вирішити питання зі своїм дахом. Станіслав, я все розумію. Я вибачаюсь, можна запросити жіночку на танок? Секунду. Пішов зі своїм домофоном грьобаним. Ти що, не бачиш, що ми мразеня там? В мене одне питання. Моя сьогодні черга, моя черга сьогодні! Завтра? Завтра в Зіновіча, понімаєш, проблеми. У нього такі щілини в стінах. Пішов нахуй, кажу, б'є тут копитом. А я б потанцювала. І ще два тижні, і запалає. Та щито ваше вже рік іскриться. Я з самотним гасником спать лягаю, бо наш електрик це не проспиться. І ось нарешті запалало. Біжить електрик з перебою, яку ж сміливість треба мати, щоб щитову гасить водою. А ви так красиво рухаєтесь. Ну це тому, що в мене ноги накачані. Знаєте, щодня підніматися пішки на 9-й поверх. О, Боже, а знаєте, я ще помітила вас. У вас такі гладкі долоні. Це я їх перилами натираю. Я зрозуміла. Ви мене використовуєте. Ну що? Та я ж не проти. Використовуйте. Я навіть не думав про це. А я вже тільки про це й думаю. Ой, як би я хотів вас вкрасти. Крадіть. Повести до себе. Піднятися на 9-й поверх. Якби ж тільки ліфт працював. Коля, ліфт у другому під'їзді. А потім ми в під'їзді... В під'їзді цілувалися до нестями, я дивився в під'їзді, а потім я дивився в тобі прямісінько в очі, якби ж тільки лампочка не перегоріла. Коля, лампочка!
А потім ми пішли б в ванну і разом прийняли б душ, якби тільки гаряча вода була. Бойлер! Ну все, я як твій дах. Сенсі. Адекват. Ідем до тебе! Ліфт не работає! Тетя Іра все порішала. Роботі! Секундочку. Чисто на коня. Погнали! Опа! Єдиний квартал. Нарешті на вулиці справжня весна. І, на мою думку, це найжіночніша пора року. Вона така ж квіткова, така сонячна і така непередбачувана, як і ми. А ось літу радіють тільки чоловіки. Бо чоловік що він? Вдягнув свою улюблену футболку з Мікі Маусом, натягнув шортики на резиночки, сандаліки, вітер поправив йому волосся. Все! Чоловік готовий до літа. А ми, жінки, ми не можемо так просто взяти і роздягнутися. Тому для нас літо – це жах. Я б сказала, що це дуже дорогий жах. Ну, давайте порахуємо. Манікюри, педикюри, зачіски, стрижки, депіляція, епіляція. Чоловіки, ви взагалі, ну, ви орієнтуєтесь, скільки це коштує? Як би вам так пояснити вашою мовою? Ви знаєте, це як невеличкий гумовий човник, ще й з мотором. Тільки цей човник ми купуємо щомісяця. Тому в нас за весною літо набігає непогана така флотилія. А взимку ж класно. Взимку ти вдягнула пальто, шапку, все, ти королева. Ну, немає манікюру, є рукавички. Немає педикюру, є шкарпетки. Чому сьогодні не нафарбована? А шарф тобі навіщо? Ну, в тебе поганий настрій. Ти з'їла щось солодке. А влітку так не можна, бо зайва вага. Хоча, хто сказав, що вона зайва? Ну от для кого вона зайва? Вона не зайва, вона потрібна. Правда, поки я не зрозуміла, кому і навіщо, але потрібна. А влітку починаються всі ці дієти, схуднення, і пішло, хоча дієти – це дорого. Давайте візьмемо такий найпростіший список дієтичних продуктів. Грецький йогурт, червона риба, авокадо, морепродукти. Гроші закінчилися ще на грецькому йогурті. А ще мене бісить, що влітку не можна, як взимку, просто взяти і тихесенько прибухнуть. Бо влітку ми любимо які напої? Освіжаючі. Мохіто, аперолі. А скільки це коштує? За один такий коктейль можна провести чудовий зимовий день. А ще влітку через спеку алкоголь набуває непередбачуваних наслідків. І один коктейль може бути як початком вечора, так і його кінцем. Ну як би там не було, знову буде літо. А до літа треба готуватися. Жіночка, я перепрошую, а ви ще довго? Так! Просто, мені просто треба зал закривати. Залиште ключі, я закрию! Ні, ви не зрозуміли. Ну, я не можу залишити зал без нагляду. Ви краще мене без ще з Нового року без нагляду не залишали. Так, жіночка, без п'ятої опівночі. Ще встигну! Через 5 хвилин. 1 червня. Ви не встигаєте підготуватися до літа. 5 хвилин? Так. Не встигну? Так. Я за 5 хвилин ставала чемпіоном з поїдання худогів. Встигну. Я підготувалася. Та ви що? Я під одягом повністю обмотана харчовою плівкою. Теж така ваша мотивація була місяць тому? На шашликах. Прийшли після шашликів. Після була Пасха. Після Пасхи. Я не могла. Я худла для того, щоб прийти схуднути.
Жіночка, ну чесне слово. Досить мене називати жіночка. Мені 20 років. Майже 20 років, добре. Та у вас серце не витримає, ну. Витримає. Я вчора в сукню не влізла, яку купила. Блискавка не витримала. А серце витримало. Ой. А можете мене вдарити? А нашу? Я повинна страдати за свою обжерливість. Я повинна бути великомученицею. Скажіть, будь ласка, нащо ви це робите? Розумієте, я хочу фоточку, де я катаюся на банані і його видно. Я хочу, щоб чоловіки на мене звертали увагу. А зараз чоловік, якщо кличе мене на пляжі, то значить йому треба човен притримати. Ви знаєте, я вас розумію. Ну, вас врятує закритий купальник. Наскільки закритий? Який закриє мені рот? О, Боже, як добре полежати. О, яка година? Без 3 хвилин. Так, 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 так. Треба зважитися. Чекайте, а що це у вас? Чоловічі ваги? А з чого ви взяли? А що тут пише Єгор? Це ерор англійською, помилка. Так. Жим лежачи. О. Ні, лежачи, ні. Лежачи товстішають. Сидячи. Ні. Напівсидячи. О, ні, я не годна. Так, давайте я вам просто пораджу нутриціолога. Ням-ням-ням-ням-ням. Ні, це не повар, який готує нутрії. Це людина, яка порадить вам посидіти на інтервальному голодуванні. Це як? Це ви 16 годин нічого не їсте, а 8 годин їсте все, що заманеться. Ні, мені так не підходить. Чого? Я не можу 16 годин в день спати. Так, штанга, давай, мала, зберися. Так, що там? Що-то неясно. А ну, а якщо так? Ой, чекайте, що-то я запуталася. Дівчина, та досить вже вставати і злазити з ваг. Вони менше не покажуть. Покажуть. Так, 62,4. А якщо так? А? О! 62,2! Вже результат. У вас залишилось 2 хвилини. Все. Остання вправа. Клянуся своїм целлюлітом. Ну, якщо самим святим. Як казав Рокі Бульбоа, ніколи не здавайся. О! О! Я прям відчуваю, як мені скоро народиться нова худа людина. Я прям відчуваю, я прям народжую. Прям відходять вуглеводи. Шановна, 0000, я вас вітаю. Все? Ні. Ну, як? Виглядаєте, як касатка, яка викинулась на берег. З морем, з літом асоціюється. Ну, якщо літо буде фіговим, то, в принципі, так. До фігового літа ви готові. Слухайте, ви точно тренер? Якась у вас фігова мотивація. Фігова мотивація? Де я тебе зараз заганяю вправами так, що ти мене 3 поти будеш скидати. В сенсі? В прямому. Комендантська година до 5. Підняла свою с**ку за штангу. Ого, Господи, за що я так маю мучитися? Шатує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. У нас в кварталі є персонаж, улюблений персонаж, дядя Сірожа.
Так от, нещодавно дядя Сережа завдяки Ютубу дізнався, наскільки глядачам сподобалося, як він купував кільку. Добре, скільки вам? Скільки тюльки? Скільки тюльки? Давайте мені тюльки стільки, скільки кільки, тільки без кільки. Тільки без кільки, тюльки – це скільки? Скільки? Отже, дядя Сережа вирішив знову сходити в той самий магазин. Чергові пригоди дяді Сережі та тьоті Іри. Дивимось. Ірочка, це знову я, дядя Сережа. Тюльки нема. Чого нема? Тюльки нема, кільки нема, нема. Та я не за тюлькой. Фух, ну заходьте. Здравствуй, Ірочка, рибочка. Здрасте, дядь Сережа. Скажи мені, рибочка, є курочка? Є, кстати, свіжа, тільки сьогодні завезли. Що ти кажеш, рибочка? Кажу, є курочка. Є курочка, рибочка? Так. А яка рибочка є курочка? Рибочки нема, курочка. Що ти кажеш, рибочка, нема курочки? Є курочка. Є курочка? Так. А по чому рибочка? В сенсі курочка. Та, курочка, рибочка, по чому? Вам яку треба? Та. Що да? Я кажу, вам яку треба? Та, м'яку треба курочку, м'яку. Не морожену, щоб не тверда була. Дядь Сереж, я маю на увазі вам цілу курочку, чи якісь окремі частини. А я не знаю, це треба дружину спитати. Так позвоніть, спитайте. Да, зараз позвоню. Алло, Кірочка, є курочка? Кажу, є курочка, Кірочка. Чуєш, Кірочка, питає Ірочка, яку тобі курочку, Кірочка? Яку? А, Кірочка каже, курочку треба без шкурочки. Є така рибочка? А? Та я знаю, що курочка, це я до Ірочки звертаюсь, рибочка. Все, давай, курочка. Ой, Кірочка, давай, пока. Та що, Ірочка, є курочка без шкурочки? Ні, філе вже нема. Не поняв. Що непонятного? Кажу, філе закінчилось. А, я думав, ти щось по-французьки сказала, ні, філе вже нема. Дядь Сереж, яку курочку вам давати? Та я знаю, я не знаю. Ну що ви з нею будете робити? Смажить, варить, що? Та кажу ж, не знаю, я люблю курочку, щоб була корочка. Знаєш, так, наколов на вілочку гомілочку та під чарочку горілочки, налив, випив, закусив шкурочки від курочки. Смокота! Так красиво розказали. Так, а що вам мішає це зробити? Так! Цей лікар сказав кірочки їсти курочку без шкурочки. Так давайте я вашій кірочці зніму шкірочку. З моєї кірочки знімете шкірочку? Та не з кірочки, а з курочки зніму для кірочки. А, ну, та ви мене налякали, господи. Так, дядь Сереж, що робимо? Я беру цілу курочку і знімаю з неї шкурочку, так? Да. Точно? Да. Добре. О, Кірочка знов дзвонить. Алло, чуєш, Кірочка, не було курочки без шкурочки, тому Ірочка зараз знімає шкурочку з цілої курочки. Зараз. Що ти кажеш, Кірочка? Ану, завжди я трохи відійду. Кірочка, що значить вже не треба курочку? Просто якщо я зараз це скажу Ірочці, вона зніме шкурочку не тільки з курочки. Ага, поняв. От курвочка. Так. Ну, тут все. Вам ще щось треба? Да. Треба понять,
чисто теоретично, чи можна зняту шкурочку знову вдягнути на курочку? Та ви що, здіваєтесь з мене, а? Курочка, кірочка, шкірочка, ірочка! Та я з вами постійно себе чувствую як дурочка! Так а я тут до чого? Це кірочка за курочкою мене послала! Та я вас теж послала, к***й матері! Та виховання не дозволяє. Що ваша кірочка сказала взяти замість курочки? Щось більш дієтичне? Та не мені кірочки треба, я ж кажу вам. Так позвоніть своїй кірочці і скажіть їй єбарашка. Сказати кірочці, що вона єбарашка? Не кірочка єбарашка, а ви єбарашка, скажіть кірочці. Що сказати? Що є філібарашка? Є філібарашка? Це що, як у Франції, да? Що, як у Франції? Ну, це є філібарашка. А, ні, то є філіва башня. Дід старий переплутався, дурак. Є філібарашка. Дядь Сережа, я вас Богом прошу. Бистро щось беріть, бо ви мені вже останні нерви отриваєте. Пожалуйста. А я не знаю, що мені взяти. Ну як не знаєте, ось, візьміть окорочки. Окорочки? Окорочки! Окорочки для кірочки? Очкорочки, качки, значки, беріть, що-небудь ідіть отсюда. Та що ти така нервна? А це що таке? Голова від вас болить, господі, я не вийду. Кажу, голова від вас болить, це перепила. Перепила? Так ось чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене. Перепила. Не я перепила, а це перепила. Вони вам не підійдуть. Чому? В них є філе. Є. Тільки там того філе вашої кірочки на один зуб. Да? Тоді давайте чотири. В неї якраз чотири зуби. Ой, тільки в мене до вас буде маленьке прохання. Ви можете з цих перепилов, цей, як його... Що? Зняти шкурочку? Та ні, ви що, яку шкурочку? Я що, дурний таке просити зняти шкурочку? Вони ж маленькі. Просто повитягувати косточки зможете? Дядя Сережа! Що, поняв, не буду вам мішати. Витягуйте, я потім прийду, заберу. Заберіть цю шкурочку лучше. Шкурочку свою заберіть. Зараз на цю сцену вийдуть хлопці 30+. Дівчата. Оу, тихо. Де треба так реагувати? 30+, це назва команди. Хлопці, це... Я дуже давно з ними знайомий, мабуть, з першого сезону «Лігу сміху». Тому зустрічайте. На сцені єдиного кварталу 30+. Житомир. Добрий вечір! На сцені 30+. І для того, щоб зрозуміти, чи всі ми в одній команді з вами, давайте проведемо невеличкий тест. Поаплодуйте ті, хто хоч раз в житті ставив сумку на танцполі і танцював навколо неї. А зараз ті, кому бабуля до стаканчика сімечок шажменьку досипала. А є серед нас ті, хто брав кусок білого хлібу кирпичик, вмочав воду, посипав цукром і вважав, що це найкращий десерт. А зараз ті, хто каже собі, пора кидати курить, пить, іти в спортзал. Але це все після Пасхи.
Друзі, ми вас вітаємо, ви всі 30+. Власне, якщо ми всі одна команда, не важко буде знайти двох акторів для нашого номеру. Нам треба дівчина і хлопець, бажано не заміжня і не одружений. Хоча, якщо ви хочете поміняти, що в сім'ї також можна. Бачу. Чоловіка. Ні-ні-ні, не ви. Ви ще малолетка. От ви в рожевій футболці. Так сказати, барбі-мен. І треба ще дівчина. О, чудово, будь ласка. Да. Давайте підтримаємо. Вас як звуть? Микита. Микита. Микита, чудово. Прекрасне українське ім'я, Микита. А вас? Ну, я Катерина. Катерина. Отже, перед вами Катерина і Микита. Давайте їх підтримаємо. Пані та панове, весілля. І якщо Катерина і Микита, візьміться за руку, мріяли про вишукане європейське весілля, а за це платять батьки, їм нічого не залишається, як сидіти і мовчати. Я тобі кажу, я після першого стола беру цю рубашку, цю клейонку вонючу і просто палю на молодий місяць. Що таке? Вона мені так соски натерла, це капець. Я вже можу комаріні сім'ї викармлювати, йолки-палки. Що тихо? Успокойся. Купила. Успокойся. Мені, щоб лиш би їсти хватило гостям. На першій Катькиній свадьбі їсти хватило і на цій хватить. Ти взагалі нормальний? Що, в смислі нормальний? Чого ти кричиш? Зараз Микита почує і все. Успокойся. Успокойся, успокойся. Значить так. Мені лиш би ця свадьба відбилася. Це саме головне. Все остальне мені, Тамара, чесно говоря, пофіг. Ваді... Я ще кредит за ту не віддавлю, за перший. Вадим. Що, Вадим? Прошлий раз подарували все необхідне. Офігеть! 25 верблюжих одіял подарували. Шо? Твої родичі з села понаїжджали. Шо? В світі стільки верблюдів нема, скільки вони цих... Одіял поперекручували. Успокойся. В цих чехлах. Успокойся, порадуйся, що Катя наконец-то знайшла Микиту. Катя хоч не буде сама вирощувати сина. Ростить сина. В смислі? Вона що, вже цілована? Ну... Боже, скільки тобі років? Таке враження, що вона, типа, після першого разу забула сохранитися. Це більше це ігра, чи що? Пішли вже пити. Ідем. Боже, діти, які ви красиві. Хо-хо-хо! Так, Смієшся, молодий і молода, бо приїхав тамада! Добрий вечір. Добрий. Де ви лазите? Весілля на 11:30. Де? Йдіть, вставайте вже щось робіть. 700 гривень день, такі гроші дерете. А я що, ці гроші печатаю, чи вони в мене куються? Я не в ту маршрутку сів. Маршрутку, я зараз там, йди щось роби. Все. Соски, помни про соски. Да. Їжте, це баба Галя робила. Беріть, так що ви сидите, давайте щось уже бебайте. Кажіть вже що. Да. У добробуті живіть, добра наживайте, один одного любіть. І про кредит не забувайте, що? Дзвонять кожен день, це ви? Я говорю, не я. Так давайте. Хай не старять вас роки. Перший тост від вас, батьки. Боже. Ні, діти, не треба, я ж не пив, я на антибіотиках, боже. Я не знаю, що казати. Кажи, що на першій свадьбі казати. Діти, коротше, жив один монах, прийшли до нього троє хлопців, кажуть, вам євроремонт. Коротше, я не пам'ятаю, як його казати, я не знаю. Так вийди отсюди. Скажи хоч ти ж.
Боже, я люблю оливки, все маленькі, така, обтомагати, все-все-все. Фу. Я скажу. Ми сім'я не багата і не бідна. Але й не багато. Да. Я що, ці гроші печатаю? Тише. Коротше, ми знаємо, діти, Катечка, Нікітечка, да, що ви дуже хотіли на море. Ой. Тому ми з мамою даримо вам ракушку. Да. Ракушку? Так, да, ракушку. Я ці гроші печатаю, чи вона дочка міленіє? Успокойся, сядь. Так, сядь, я тебе прошу, сядь. На кухні чекають поросята печені, хай поцілуються наші наречені. Да, давай! Гірко! Кать, стой. А. От так. Така от. Ну що ж, а зараз це привітання від людини, яка бачила нашу наречену голою, ще до нареченого. Хрещений батько. Увага, Катя, на телевізор. Катя, пішли, йди сюди, бігом. Я нас. Його знайшов. Катя моя, бігом. Охрестиця моя, ти мене не знаєш. Я твій хрещений Вітя. Для близьких Вітька Хрест. Ми з твоїм батьком колись в автоколонії бензин зливали. І вже виросла, то подарунки тобі дарувати вже не треба. То вже будемо частіше спілкуватися. Бажаю вам, щоб у вас була своя хата на двох, а не так, як у мене, на шістьох. Думаю, рік-два і зустрінемось, якщо все буде добре. Боже, я... Катя, сідай! Катя, сядь! Скажіть щось! Відчуваєте? Із річки подув свіжий бриз, а для неречених у нас сюрприз! Танець «Одинокий пастух». Да, но зато дитина хоть не п'є. А ти вважаєш, він не п'є? Блін, це так в армії не хотіть, цих лосінах ходить. Це... Блін, він же ж старший Катьки, йому ж 37. Блін, зроби з ним щось, пожалуйста. Ну що ж, дякуємо. Це був подарунок від старшого брата Каті Олега. Олег, сядь. На колбасі пограйся. На колбасі. Грайся. Ну що ж, дорогі гості. Запрошуємо всіх до весільного танця. Клас! Я ж знала! Давай, Вадим, встали! Встали, Вадик! Боже, я на цих каблуках, капець. Так, стали. Ковшик мені втілили. Я перепрошую. А коли мене покормлять? О, бачили? Такі гроші дерете. Покормлять. Ще жерти хочете? 700 гривень в день. Ідіть щось робіть. Давай тобі стріч. Давай. Як репетірували. Тільки отак. Ти помниш? Ти мене типу піднімаєш, і я робив. Ого, яка там драка! Драка! Зай, я, звісно, вибачаюсь, нафіга ти таксиста ударив? Він мені каже, дай гроші. Я говорю, я ці гроші печатаю чи що?
А будуть ще такі інтересні конкурси, як цей? Ні, я вже свої гроші відробив. Я ще здам відробив. Давай роботай, бебай щось. Давай. Відробив він. Так, стоп, весілля, стоп, музика. Хто в гардеробі прив'язав барана? Воняє на все кафе. Це ви весільний батько? Так. Ідіть сюди. Так. Можете зі мною розрахуватися, мені треба вже касу закривати. Нема проблем. 20 верблюжих одіяла і 2 на чай. Пойдет? Яке одіяло? 600 гривень зрила. Я тобі ще задам це рило. Ти що, обалдів чи що? Я ці гроші печатаю, чи вони в мене куються? Дай, дай, на. Дорогі друзі, якщо ви думаєте, що українське весілля відіб'ється, не думайте. Головне – це емоції. Ну і ще, ніколи не соромтесь родичів на весіллі. Вони і є ця емоція. Хто це ще фотографа позвав? Я ще за це буду платити? Вадим, успокойся, соски! Я зустрічав! Соски, Вадим, успокойся! Успокойся! Зустрічайте Марту Адамчук! Так і є! Я покладу тебе в кишеню, так мені буде завжди тепло на душі. Ти кажеш, що я одна з тих навіжених, яка обожнює замість тиші дощі, бо так і є, бо так і було завжди, бо поки вода з неба лє. Я іноді лякаю себе скажену, по кожному чую всесвіту чарівні голоси. Ти не помічаєш на мені діадему, не бачиш у сльозах блисканкової роси. Бо так і є, бо так і було завжди, бо поки вода з неба лє. Не помічаючи думок, візьми мої лускаті зливи, все, що на серці віддамо, в твоїх приливах брине душа моя. Не помічаючи думок, візьми мої лускаті зливи, все, що на серці віддамо. Цього сказати, а ти завжди кажеш мені, краще напиши. Я мала надію весь світ тобі віддати, обминаючи зливи своєї душі. Бо так і є, бо так і було завжди, бо поки вода з неба лє. Не помічаючи думок, візьми мої лускаті зливи, все, що на серці віддамо, в твоїх приливах брине душа моя. Не помічаючи думок, візьми мої лускаті зливи, все, що на серці віддамо. Дуже дякую, Олександр Леонов.
Багато хто з вас чув про суспільство масонів, що складається з найвпливовіших чоловіків, які керують світом. Однак мало хто знає про більш впливове, жіноче суспільство масонш. Вони також плетуть змови, але тільки проти чоловіків. І їхні збори відбуваються там, де не ступала нога чоловіка. Та почекайте. Коханий, замов нам десерт, ми поки тут носики припудримо. Слухай, ну що, і справді ця організація існує? А, ти мене забембала, зараз сама все побачиш. Головне – правильно поєднати частини ключа. Ага. Я бачу, у нас новенька. Який пароль? Пароль? Мафія, гест маленькими літерами. Все, вай-фай підключила. Вітаємо тебе, сестро. Вітаємо. Вона тут у вас старша? А в нас тут немає старших чи молодших. Ми тут всі юні однолітки, навіть моя мати. Так, сестро? Так, моя донечка. Так, сестро. Я просто прям не вірю, що ви і справді існуєте. Звичайно, існуємо. І саме тут відбуваються всі античоловічі змови. Ого, навіть відлуння таке зловісне. Ну так ми ж в туалеті сидимо. Ну так. Ну, розкажіть, будь ласка, про якісь ваші там античоловічі змови. Нещодавно ми зробили так, що тисячі жінок знову повернулися в Україну і продовжують задовбувати своїх чоловіків. Ми просто переконали старого іспанця, власника казари, що в Києві і Львові все ок можна відкриватися. Нічого собі масштаби. Займаємось ми, звичайно, і дрібнішими, але не менш важливими справами. От, наприклад, сестра Ірина вийшла заміж за чоловіка з прізвищем Пердюк. Пердюк? Якому вона зробила гірше? Ну, Пердюку, звичайно. Сестро, розкажіть. Дякую, сестро. Отже, я постійно нагадую йому, що він Пердюк. Типу, альо, Сашко, це дружина Пердюка. А Пердюк часом не в тебе? Або, Пердюк, двері закрий, я в магазин. Або, Пердюк, Пердюк. Або, альо, добрий день. Я хочу замовити великий білборд з надписом «З днем народження, мій єдиний Пердюк». На кого оформлювати замовлення? Ну, звичайно ж, на мене, його дружину. Ірину Сопонару! Браво, Сашко, браво! А ще ти могла чути про нашу одну дуже відому змову. Це дуже слізно благати чоловіка, що ти хочеш завести собачку, щоб потім він зранку сон і сам з нею гуляв. Ви м'я чихуахуа, мопса і милого шпіца! Але ми бажаємо здоров'я всім маленьким песикам. А от чоловіки нехай страждають. І для цього ми давимо їм прищі на спині. Навіть якщо прищів немає. Нічого собі. Перепрошую. Алло. Так, сестра Ольго. Ага. Футболка і сідіть, і друга полуця. Все, прийнято на зв'язку. Алло. Сестра Люба, футболка і сідісі, друга полиця. Дій. На зв'язку. Вибачте, а що це було? Це була наша найвідоміша, тупіща повилазова змова. Чоловік сестри Ольги шукає свою улюблену футболку. Вона йому говорить, що вона на другій полиці. Але, звичайно, її там немає. Немає. Поки чоловік йде до дружини, щоб сказати, що футболки там немає, сестра Люба підкладає футболку на другу полицю. І тоді вже сестра Ольга спокійно, демонстративно йде до кімнати, дістає футболку з другої полиці і зі словами: «А це що таке? Тобі що повилазило, чи що?» Змішує чоловіка з лайном. Так, сестри, як будемо ще змінювати світ?
Можна я? Так. Дякую, сестро. Отже, саме я придумала і продавила фемінітиви до професій чоловічого роду. Угу. Завдяки мені з'явились психологиня, офіцерка, генералка, голкіпериня. Але слово фемінітив теж чоловічого роду. Тому я пропоную замінити його на фемінітия. Чудовий план, точніше планка. Пропоную за це випити пляшечку кон'ячихи. Мама! Я сильно вибачаюсь. А скажіть, будь ласка, як мені можна вступити в ваше товариство? Для цього ти маєш виконати декілька завдань. Угу. І перше з них, ти маєш сьогодні ввечері сказати чоловікові, що ти хочеш подивитися Володаря перснів. Добре, і що? Ось список тупих питань, які ти будеш ставити йому протягом фільму. А який це рік? А це що, Швейцарія? А чого він з палкою постійно ходить? А ти би мене так любив? Зай, а хто красивіший, я чи ця? Лігала. А, зрозуміло. Зрозуміло, можеш ще? Ставиш будильник на 4-ту ранку. Добре, вдариш ногою його. А коли прокинеться, скажеш, що він хропів. Він не хропе. Ну, про це знаємо тільки ми. І останнє. Ти маєш зараз привезти його сюди, щоб ми провели обряд стерилізації від амбіцій. Слухайте, як його приведу в жіночий туалет? Тобі треба ввести його в транс. Для цього ти скажеш йому, що ти хочеш в подарунок на день народження. І поки він там рахує, в голові ти його приведеш сюди. Давай, сестро! Кладіть його в коло! Почнемо. Силою нашого культу роблю так, щоб ти губив від телевізора пульта. І від сьогодні футбол для тебе помер. Є тільки супермама з понеділка по четвер. Гучі Блум трохи в очі присну, щоб не міг купувати ані помідорчика без списку. Хай зробить так масонська родина, щоб ти з подуна прокидався з почуттям провини. Щоб коли ви, Еліас, грали вдвох, ти тупив, а вона – Бог. А можна я? Так, звичайно. Щоб сніданок у ліжко тільки для дружини, а ти щоб ниїв у ліжко, як скотина. Радійся, масонська ложа, народився підкаблучник Сережа. Зай, я тут порахував. Ага. Це виходить на все десь 2000 баксів. Ну, так. Да. Ну, то це ж не якісь сувеніри на Новий рік. Це ж, ну, день народження. Вибери щось дорожче, ну, там, на 5, може, чи на 10. Ну, можна на 7, ладно. Ні, давай на 10. Хорошо, я не прослушала. Блін, вийшло. Тут весь час хтось був. Блін. Блін, все, дівчата, давайте з туалета з'їжджайте. Я все граю. Позову. Жадує жінка, плачить чоловік, це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік. Ну, по-перше, дякуємо за оплески, а по-друге, хочу сказати, що я вийшов поговорити з вами про секс. Так, так, іменно про секс, дякую. Багато хто спитає, чому іменно я. Ха-ха-ха, не надо. Справа в тому, що я схуд на 10 кілограм. Вот. І якщо так далі піде, то про секс я зможу не тільки говорити. Вот. Але я вийшов сюди з метою зруйнувати один стереотип. Справа в тому, що в жартах використовується такий стереотип, що деякі чоловіки в сексі можуть всього, ну, в ліжку можуть всього 2 хвилини. Каби. От. Але ж, розумієте, все пізнається в порівнянні, правильно? Ну, давайте я вам приведу приклад. От від станції Політехнічний інститут, наприклад, до вокзальної метро доїжджає за 2 хвилини. І ніхто не жаліється, що так швидко. Всі виходять усміхнені, веселі, все нормально.
Отже, я вам зараз доведу, що секс в 120 секунд – це немало. Це прям Юра, харе. Отже, тепер давайте всі-всі-всі-всі разом. Давайте всі разом представимо собі секс. Ось так, прям представляємо секс. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Тримайся. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Да, я буду рахувати до 120. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. І це все йде секс. Мало? 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Дивіться, 25. Ми ще до 30 не дійшли, а я всіх вас за... Но тим не менш, 26. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Ось зараз дружина може сказати: «Ей, Юрчик, акуратно, у мене ще сьогодні справи». 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. 44, 45. Киця, які ти таблетки сьогодні випив? 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Киця, в мене сьогодні не день народження, акуратно, хватить. 56, 57, 58. 59. 60. Екватор. Шістдесят один. Шістдесят два. Шістдесят три. Кохане, я краще ще раз 12 годин рожать буду, ніж такий длиннющий секс. 64. 65. 66. 67, 68, і от тільки зараз дібрались до 69. 70, 71, 72, 73, 74, 75. Сусіди, скільки ми ще будемо чути ці стони? Це ж вічність відбувається. Дайте виспатися! 76, 77, 78. Увага, повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. 79, 80, 81, 82, 83, 84. А, це міг! 85. 86, 87, 88, ще зараз 90, 92, 94, 96. А що, зараз можна прям цифри якісь пропускати, бо времені прям реально дуже... Що там іде? Шосто, давайте, 97, 98, 99, 100, 101. Алло, кохані, я дзвоню в 101, це надзвичайна ситуація, мені потрібні рятувальники. 102, 103, 104, 105. Кохані, фразу «любити до самої смерті» не треба так буквально сприймати. 106, 107, 108, а час перекур. Але не відволікаючись від справи. 109. 110, 111, 112, 113,
114, і зараз ускоряємося, тільки зараз. 115, 116, 117, 118, 119, і всі разом 120! Ну от і добре. Це ж хорошо, коли усі разом, всі закінчили. Юрчик, да. Вибач, будь ласка, нас да. Там затримується наступний виконавець. Можеш трошки потягнути паузу? Там недовго, буквально 2 хвилинки, будь ласка. Добре. Дякую. Один. Два. А що, справжній мужик може і 2 рази по 2 хвилини говорити. Дякую! Жіночка з поганою пам'яттю на обличчя навіть не підозрювала, що кожного дня зранку до вечора вона вітається з сусідом, якого в чаті будинку називають дебілоїд з 53-ю. Але бувають і дуже милі сусіди. Так, що там у Вайбері за свято сьогодні? Там відкрито, заходьте. Дядь Вов, доброго дня! О, Лена, це ти! Та я в трулянах, ну, кутаю, та що ж ти не кажеш? Доброго дня! Я трошки привітритись хотів. Зараз. А що ти прийшла, Лера? Дядь Вов, я до вас не дуже з таким зручним питанням. А, ти за тих 500 гривень, що я у вас позичав? Та ні, дядь Вов. Та ні, ну що ні, я віддам, сказав, віддам місяць назад, що завтра віддам. Віддам. Зараз вони будуть. А може вони не в мене? О, ха, вони ж в тебе були. А я їх позичив. Ну віддам, тільки не зараз. Та, дядь Вов, забудьте ви про ці гроші. Які гроші? Ну, ті, які вам позичали 500 гривень. Я в тебе щось позичав? Так. Забув вже. Дивіться, дядь Вов, давайте я забуду про ці 500 гривень, а ви мене виручите. Тут така ситуація, я просто зі своїм хлопцем хочу поїхати всього на пару днів до батьків. І хочу, щоб ви посиділи з моїм песиком, будь ласка. З оцим шльоциком? Не шльоциком, а Шерлоком. Та я не про собаку, про шльоцика твого. Як його? А, ви про Андрія. Шльоцик Андрій, так. Так, ми з Андрієм їдемо до батьків, і я хочу, щоб ви посиділи з моїм цвициком. Ох, ніхай! Ти звідки його достала? Це хто це? Що це? Це Шерлок. Це білка чи що? Це Йорк. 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 Скажи, так, я правильно розумію, якщо я з ним посиджу, 500 гривень не віддаю? Ну, так. А якщо не посиджу, 500 гривень віддаю? Ну, так. Ну, тоді посиджу! Що, ми за 500 гривень не знайдемо спільної мови? З Шерлоком. Шарфік, да, шарфіком. З Шерлоком. Дядь Вова, ви дуже мене виручили. Я зараз його речі принесу. Ти не з'їсиш мене? Собака такий. Ти білочка. Це... Це ще якась собака там? Ні-ні, дядь Вов, це особисті речі Шерлоку, так-так-так. Тут його їжа, там смаколик, особиста гігієна і люлічка для сну. А мольберт на він що малює у вас? Ні, дядь Вов, це флип-чарт. Да, Філіп Чорт, Кіркоров такий. А? І це детальна інформація розкладу дня мого Шерлока. Тут трошечки і все дуже зрозуміло. І так поїхали. 7:00 підйом. Так, стоп, ніхуя не зрозуміло. В кого в 7:00 підйом? У Шерлока. А, фу, так. Ідемо далі. 7:05 прогулянка. Так, в кого? У Шерлок. А, він прокидається і йде гуляти. На? Так. А він по квартирі гуляє? Та ні, дядь Вов, по вулиці, це ж собака.
А, так йому ключі треба дати. Навіщо? А як він, ну, виходити, заходити, двері закривати, відкривати? Ні, дядь Вов, вам треба йти на прогулянку з Шерлоком. Мені? Так? 7:05? Так я не можу, я зайнятий в цей час. Чим? Я сплю. Дядь Вов, серйозно, вам треба піти з Шерлоком на прогулянку, і якщо що, то прибрати за ним. Якщо що, що? Прибрати за ним. Ну, те, що там він зробить свої справки, так, Шерлок? А якщо він прямо на тротуарі навалить? Ну, прямо з тротуару і прибрати. Своїми руками. Собаче какандо. Так. А може йому ще жопу підтерти? Дядь Вов, ну якщо ви самі про це заговорили, мені просто було якось незручно. Це вологі серветки для попки Шерлока без спирту. Так, так. А ну на, потримай. У мене важливий дзвінок. Алло, Ігорьоня. Позич 500 гривень на пару днів. Дуже надо, просто, ну. А? Я тобі 300 винен. Та, ну, віддам, віддам. Ну, нічого, справимося, що ми, не справимося. Давай цього Шуріка сюди. Шерлока. Та, хоч Йоршика. А цей, а, в нього алергії на скотч немає? А чого ви це питаєте? Не знаю. Думав, йому пакетик скотчем до жопи примотати. Дядь Вова, що ви таке кажете? Все, ну не прийшов лайфхак. Нічого страшного. Обережно. Обережно. Що там далі, йо-моє? 8:30 сніданок. Сніданок. Ну, в мене пельмені в морозилці є. Можна кетчинес і майонез. І можна 50 грам лупанути ще. Дядь Вова, що ви таке кажете? Йому не можна взагалі на пельмені на 50 грам. Та при чому тут? Я про себе. Він що їсть у вас? У нього взагалі-то збалансована дієта, Шуська. Що, корм якийсь? Ні, у нього натуральне харчування. У нього, тримайте, дайте. У нього на сніданочок, дивіться, тут трошечки курки, потім кашка і перепилене яєчко. І діли все пополам. Ну да, половина йому, половина мені, да? Ні, половина сьогодні зранку, половина завтра. А йому від пельмені сильно х**ово може бути? Так, і обов'язково. Потримайте. Йому треба перед сніданочком дати суспензію. Це якась суспензія в нього є? Не суспензія, суспензія. Суспензія. Є якась друга назва цієї штуки? Так, пресіквантелфамбандазол. Ну, все, суспензія, так суспензія. Так, тримайте. Давай. Так, і я вас дуже прошу, дядь Вов, не треба йому давати ніяких зайвих продуктів. У мене немає зайвих продуктів. Так, і що ще? І дуже важливо, я вас дуже прошу, це запам'ятайте. Так. У Шерлока в нього дуже сильна алергія на маракую. В цьому домі хай 2 дні не буде ніякої маракуї. Добре, що ти сказала. Завтра мав їхати таритись маракую на 2 тижні. Як би вона не виглядала. Все, не буде маракую тоді. Добре. Ідемо далі. Так, дивіться, 13:00 грумінг. Якийсь його друг собачий прийде. Ні, грумінг – це салон краси для собак. Я вам проклала шлях на карті, ви доїдете, обов'язково скажіть, щоб його покупали, почистили вушка, підпилили йому кіхтики і обов'язково почистите зуби. Воняє? Та не собі, дядь Вов, Шерлоку почистить зуби. А-а-а. Так, ну, і гроші обов'язково. Гроші? Так, ну звісно, він любить салон краси ходити. Раз, два, три. Все. Йому ж якусь собачу хвойду треба заказати. Ні, ну, Лер, ну за такі гроші, що я не пострижу його там, не покупаю? Та я буду купати з собою, його візьму, та все. Дядь Вов, будь ласка, не беріть з собою. Хай це зробить професіонал. Та-да, хай зробить професіонал.
Так і буде. Так, що? Ні, ще не все. Так, дивіться, коли підете на прогулянку Шерлоком, щоб він до вас повертався, обов'язково треба свистіти в цей свисток. Це не я, це свисток! Так, це свисток. Але треба свистіти голосніше. Це що? Щоб він звернув на вас увагу, а як він прибіжить до вас? Ліра, якщо буду голосніше свистіти, не тільки він на мене увагу зверне. Подумають, що у дяді Вови кукуха поїхала. Спочатку собачий каканду прибирає, потім ходить по району, пердить! Ліра! Дядь Вова, що я можу зробити, якщо він звик до цього звуку? Так, це все! В 17:00 треба Шерлока відвести к доктору. Ладно, ну це не смішно, дядь Вова, в нього нещодавно був стрес. І треба його відвести до психотерапевта. Боже, який же в тебе був стрес? Шерлок, може на тебе на будівництві чуть плита не впала і не прибила насмерть тебе, ні? Може в школі з тебе гнали, ні? І мокали в унітаз головою, ні? Може тобі сучка перший раз в 30 років дала? Ні, Шерлок? Та ні, дядь Вова. А що сталося? Ну ми просто дуже різко йому змінили корм, і він впав в депресію. Да, з кормом таке може бути. Все? Ні, і дядь Вова. Так скільки ж можна, ну? Коли будете його вкладати спати, я його скачала улюблені мультики. Він від них дуже гарно засинає. Ви будь-який вмикаєте, і коли він отак, отак будете тримати його, і коли він так очки трошки закриває, ви так робите трошечки тихіше. Коли він так уже головою так отак куні, але все одно тримає, ви ще тихіше робите. А коли він вже отак притулився до вас і так все закрилися очки, взагалі вимкніть звук. А дихати можна? Так. А якщо він засне, я до себе в спальню піду і трошки буду човгати. Не голосно, але човгати нормально. Так. А якщо я засну і не проконтролюю себе і пухну, він не подумає, що це свисток, не прийде до мене. Я не знаю, дядь Вов. А якщо я пивка захочу? І так візьму баночку, так... Дядь Вова, він точно так прокинеться, це дуже голосно. Ну так хі, мали мультики тоді. Дядь Вова, можна купити пиво в баклажці. Фу, ніколи не купляв пиво в баклажці, не пив пиво в баклажці. Ну якщо я вам куплю? Буду пити. І чіпси, і сухарики. Такі чіпси, сухарики, вони голосно хрустять. І оберіть якусь там, я не знаю, тиху їжу. Тиху їжу. Ну, я колись біля піцерії стояв. О, і там люди їли піцу, здорблю я анчоусами. Ти ще не хрустіла. Добре, піца і пиво. І шашлик. Біля дому є шашличка, там Міка з квартала робить шашличок. Що там не так пішло, може, в нього? Не знаю, коротше. Добре, дядь Вов, шашлик, піца і пиво. І конячок. Маленький, 250. Чекунка. Чекунка. Ну добре, вміти ви домовляєте. Шерлок, мій любимий. Чуєш, я подумаю, якщо він кожного дня буде під мультики засипати, так? То під мультики, під пивко, чіпси, шашличок і конячок, може ви не на 2 дні поїдете? Може на тиждень зманіть кудись? Ні, дядь Вов, на 2 дні. На 2 дні мама їде, буде дуже сумуватися, ну батька-батька. Ну все, вже ми будемо жити, все, успіхів, я поспішаю. Люблю, Шерлок, люблю. Ну що, будемо пельмені їсти. Добрі, щирі, і душа у нас відкрита з кожним гостем. Стіл готові розділити. Ми такі з глибин ріків.
обіймемо і назвемо своїм братом. Рідними і рідними, бо ми гідної долі спадкоємці і для щастя народжені на цій землі. І немає своїх і чужинців, і зігріє усіх наше сонце. Але митю вороги відчують жах, бо хто не з миром, той спочине на ножах. Розірваний, спотворений, лють палає, як роздмухане багаття. Силу мають наші сестри, наші браття. Ще ніки не скорені, бо ми вільного духу спадкоємці і для волі народжені на цій землі. Ти не ворог росою на сонці, забануємо свої сторонці. Боролись з ордою, мечем з булавою, сміялись охоче султанам у очі. Коли панська шляхта ставала на шлях, нам давали відчути козацької люті. Червона зараза кусала до сказу, частенної смути з'являлися крути. Стромляли кінжали, не знаючи жалю, не знаючи болю, ставали під кулі. Імперії зла зламаємо грати, історія вчить, краще нас не чіпати. Бо ми сильного духу спадкоємці, не даремно народжені на цій землі. Прикрашає блакит наше сонце, на блакитному тлі світить сонце. Пані Добанова, сьогодні для вас єдиний квартал, як і завжди, відданий Україні. Дуже дякуємо вам, Київ. Слава Україні, слава нашим воїнам. Дуже дякуємо всім за те, що були з нами. Дякуємо, слава Україні.